Процес реформ місцевого самоврядування та децентралізації, безумовно, ще далекий до завершення. І свого часу чекають конституційні зміни, які ми з прем'єр-міністром розробили. І я наполягаю на їх актуальності. Зміни щодо децентралізації. Абсолютно ясно, що потрібні префекти, бо декого на місцях п'янять нові фінансові можливості, дехто починає мнити з себе удільних князьків, нібито над ними немає вже ніякої влади. І чітко має бути прописана процедура розпуску рад. Це теж необхідно, бо не так давно деякі безвідповідальні місцеві ради, політикани, точніше, а не місцеві ради, намагалися запустити щось на кшталт параду суверенітету. Це я хотів відверто поговорити тут про ініціативу деяких обласних рад щодо угод по розподілу повноважень з українським урядом. Цього ніколи не буде. Я не дам. Хтось буде бавитись в суверенітет, отримає абсолютно чітку відповідь. Сьогодні вони угод вимагають, завтра Україну продадуть. Є чіткий розподіл повноважень і чітка відповідальність. Чим має займатися депутат сільської ради і рада сільська, депутат районної ради, міської ради і територіальної громади, чим має займатися український парламент, український уряд і український президент.